Вітаємо вас, шановні друзі, знову п'ятниця, знову на нашій вулиці свято. Я маю на увазі свято нашого спілкування у прямому ефірі. Для нашої творчої групи це завжди. І свято, і диво. Вважаємо, що для певної кількості з вас це сприймається таким же чином. Сьогодні, щоправда, треба сказати, де ви вже знаєте, що це свято зі сльозами на очах, як кажуть, але життя триває, триває наша робота, наше спілкування. Ми сьогодні у другому птіху, нашого діптіху, вас зведемо з воїнами Збройних сил України, які мають пряме відношення до ще однієї дати, до чорної дати, можна сказати, одне слово «Чорнобиль» і все зрозуміло. Але це буде другий птік, це буде хвилин через 20-25, як піде перший. А що стосується першого, у нас гість... З нами сьогодні Андрій Куликов. Ну, можна перераховувати його посади, але досить сказати, що він журналіст, автор програми «Свобода слова». Я не уявляю собі сьогодні свідомого громадянина нашого, який би при цих словах «Свобода слова» якось не кинув би свої поточні справи і не влаштував себе по той бік екрану, щоб з нами поспілкуватися. Ініціатор цієї зустрічі, як це буває при зустрічі з цікавими людьми під цим дахом, Юрій Роботін, заслужений журналіст України, людина, яка очолює президію нашої регіональної організації НСЖУ. Ну, гостю слова, мабуть, так? Андрій, у вас є змога привітатися з нашими глядачами? Вітаю глядачів! Коротко і ясно. Я маю зізнатися, що питань так багато, скільки там градусів у кулі? 360, так, а питань, мабуть, більше. От я не знаю, як ви, за моїм досвідом, коли ведучий опиняється отак віч-навіч з глядачем і співрозмовниками, він відчуває себе в центрі такого кола. Колись звали ідейно-тематичне коло. І нема такого сектору, про який би не мало бажання, не було бажання розповідати. А треба визначитись. От ви для себе в такій ситуації, як визначаєте оцей головний сектор на сьогодні, на зараз? На сьогодні головний сектор для мене – це спроба налагодити суспільний діалог в Україні між людьми, які часто густо вважають одне одного ворогами, насправді не маючи для цього підстав. У нас може бути відчуття, що ми вороги одне одному, але мені здається, що варто шукати те, на підставі чого ми можемо порозумітися. Не кажу пробачити і замиритися остаточно, але порозуміти, зрозуміти, вірніше, спершу зрозуміти одні одних, потім порозумітися, а потім, можливо, і примиритися. Отака спроба, м'яко кажучи, дещо затягнулася. Як ви вважаєте, що це за феномен такий чи прокляття на нас? Ми усі за. Ми за незалежність України, ми за розквіт України, і ми усі вороги. Як це зрозуміти? Ну, щодо усі і ніхто, я кажу, що слова такі є, а насправді таких понять не буває. Навіть ми усі за незалежність України, це не є правдою. Дехто є проти незалежності України. Не чути. Ну, одна справа – не чути, так? І дехто боїться висловлюватись, та? Дехто вважає, що це недоцільно, декому це забороняють. Ви знаєте, коли, скажімо, я бачив плакати, які визначали так званих побутових сепаратистів, і там пунктом третім було, що це, мовляв, людина, яка очікує приходу «руського міра», і після цього закликали повідомляти у відповідні та спецслужби, то я думав, чекайте, людина, яка просто чогось очікує, чи потрібно повідомляти про це у спеціальні служби? Чи ми в такий спосіб не робимо те, що колись робилося в Радянському Союзі? А себто, якщо не переслідуємо, то принаймні засуджуємо тільки за думки. Так? І я думаю, що це підхід неправильний і... Замість того, щоб іти до цих людей і пояснювати, і запитати, а чому ви так думаєте? Адже дуже важливо зрозуміти, які підстави у них так вважати, так думати, очікувати того руського міра. Ми одразу ставимо тавро, побутовий сепаратист, ворог України, ТС-50, ну так набагато легше. Ось чому. Ми не даємо собі труду зрозуміти одні одних. Дещо на зразок того, колись було, заплатили досить дорого за це, в тому рахунку і українці,
зробили якісь висновки, навіть колись на офіційних з'їздах, там 20-й, 21-й і таке інше. Звинувачення вже були. Щось ми починаємо спочатку. Вже є такий власний досвід, не просто древніх греків там, чи римлян, в них можна про це прочитати. Що ж ми за люди такі? Що нам треба іще, щоб зрозумітися? Нам треба краще знати одні одних. Українські засоби масової інформації досить добре працюють за напрямками зверху вниз, доводячи нам рішення або обіцянки керівних там людей, органів і так далі. Гірше, але все ж таки виконують функцію інформування знизу до гори. Принаймні, інформацію нагору ми передаємо. Питання в тому, чи там до неї прислухаються. І ми дуже погано інформуємо одні одних на горизонтальному рівні. Себто, ну, умовно кажучи, Одесу про Харків, про Тернопіль, Тернопіль про Запоріжжя, про Одесу. Оцього нам бракує. Коли ми будемо знати одні одних краще, тоді нам буде легше. Тоді треба тільки уточнити, а коли це буде? Це буде тоді, коли ми з вами, я тут маю на увазі і Юрія, і вас, Кіма, і себе, і дуже багатьох колег, зрозуміємо і усвідомимо, що свобода слова існує у тій мірі, в якій ми готові взяти цю свободу слова. Це ще велика відповідальність, до речі. От, саме готові, так? Це не просто її брати. І коли кожна і кожен з нас на своїй ділянці зробить, ну, хоча б стільки, скільки ми зараз можемо, це можливо, то тоді із суми цих маленьких свобід слова складеться ціла велика картина, в якій нам буде легше працювати. І в цьому сенсі от суспільне мовлення – це дуже важлива штука, яку зараз намагаються організувати. От зараз, щоб перейти до цього питання, таке заповітне у двох птіхах також. Перший птіх такого питання – діптіху. Ми з вами маємо певний фах, займаємо певну дільницю на цьому фронті боротьби за ці ідеали. Що залежить від нас, особливо від нас, скромних провінційних журналістів, у цьому напрямку? Насправді, скромні провінційні журналісти часто густо роблять набагато більше, ніж, ну гаразд, не скромні столичні журналісти. Зрештою, столична журналістика великою мірою складається з тих провінційних журналістів, котрі досить часто... Вісіля переїхали туди, емігрували. Переїздять до Києва. Ви ближче до аудиторії, ви краще знаєте аудиторію. Я от зараз наводжу такий приклад. Я був у Краматорську і бачив новини, які там готує команда Донецького обласного телебачення. І коли я додивився їхній випуск до кінця, я подумав, якби цей випуск та хоча б раз на тиждень показати по українському якомусь центральному телеканалу, скільки людей мали б, ну, точне уявлення про те, що робиться на тих територіях. Так само я вважаю, що центральні телеканали мають надавати простір, ну, час от Одеському телебаченню, там, Херсонському телебаченню, Львівському і Дрогобицькому, щоб вони показали без прикрас, як живе Одеса, ТСЕ. Оскільки комерційним каналам не властиво поступатися своїм ефіром в таких випадках, то суспільне мовлення – от це той майданчик, де це може відбуватися. І ще другий птіх сьогодні птіху. Ну, буквально нещодавно, може мені здається, що нещодавно, бо це історичний факт для мене особисто і моїх колег, ніхто інший, як батько нашої родини України, президент, отак, вітаючи головою, казав, треба прямо подивитися на речі, треба можна визнати, що на цьому етапі ми інформаційну війну, ну, не програли, але можемо програти. Є всі підстави так, ну, гіпотезувати. І ніхто не почув такого хору. Ну, якщо ми у такій ситуації, то далі то що? Ну, факт констатовано першою особою. А журналісти, я не відчуваю, що хтось цікавився всерйоз, як вони живуть. Глядачі по той бік екрану бачать більш-менш акуратно одягнутих людей, які більш-менш володіють словом. Ну, у них така лафа там і все таке інше. Погано живеться людям, бідно, навіть нам заздрі.
Якщо б я їм сказав, скільки ми отримуємо в місяць, і що це взагалі нікого не цікавить, а метри журналістики, які досягли пенсійного віку, позбавлені 100% пенсії, не 15%, як прості смертні всі, а 100%. Як зрозуміти, як супоставити таке ставлення до журналістів, і, зокрема, до нас, хто на місцях працює, от з таким становищем, коли ми можемо програти? Ну, можливо, Юрій дасть відповідь на, знаєте, першу частину цього. Давайте я хотів би сказати так, що стосовно цих питань, ми писали з вами листи в Верховну Раду, президенту, Кабмін, і прийшов така відповідь, знаєш, що якщо ми будемо інвалідами першої чи другої групи, якщо ми будемо учасники бойових дій, якщо ми. Так, плотанина якась вийшла, що, знаєш, відповіді нема, але люди дійсно фахівці, які відпрацювали 40-50 років в журналістиці, пішли на пенсію, вони позбулися пенсії, вони просто працюють на цю зарплату, вона, звичайно, мізерна. Це не ті великі кошти, які хтось десь там в столиці отримує. Є і такі журналісти. Але це ж просто професіонали працюють. Це ж імена, це авторитет. Авторитет, звичайно. Не знаю, що можна зробити. Да, колись було, знаєте, рішення президента, закони по підтримку засобів масової радіо, телебачення, все скрізь. Прирівняні були до державних службовців, там зам, голови адміністрації, все, якось прирівняли. А потім, як позбавились, навіть в рейтингу тих професій, які на пенсії, журналістика відсутня. Ну, як це розуміти? Це теж і свобода слова, але без журналістів влада ніхто, правильно? А те саме, що виходить так, що ми з одного боку потрібні, вигідні, а з іншого боку ми, говориться, саме ущемлена професія. Часто густо ми потрібні для того, щоб на нас перевалити недоліки і недопрацювання влади, і тих, хто біля влади, і, до речі, тих, хто часто густо владу спонсорує або підтримує, самі не перебуваючи в полі зору. Часто густо ми потрібні для того, щоб звалити на нас провину, якої в принципі не може бути. У мене був у вересні минулого року випадок, коли мені довелося побувати по той бік лінії розмежування. У Донецьку я був. А вивозили мене звідти двоє ветеранів українського війська, офіцери, поранений один з них, ну, реальні учасники бойових дій, які захищали і захищають Україну. І ми дуже багато говорили з ними, поки їхали від Зайцева і до Києва. І все, здавалося б, обговорили. І на самому кінці поїздки один з них повернувся до мене і каже: Андрію, але ж ти згоден, що цю війну розв'язали журналісти? У мене просто щелепа відвисла. Коли існують отакі, ну, я б сказав, бачення, ну, навіть самоомана чи що, та, це дуже вигідно перекинути обвинувачення на журналістів. Іноді ми даємо для цього підстави. Захоплення ура патріотизмом, небажання побачити людей по той бік лінії розмежування. От саме людей, не накривати їх ковдрою одного ярлика, вони всі сепаратисти, вони всі терористи і так далі. Це дає підстави для звинувачень на нашу адресу. Але дуже легко от сказати, інших причин не було. Війну розпалили журналісти, слово і так далі. І якщо мова йде про програш чи не програш в інформаційній війні, я вам скажу, що знаєте, коли ми програли інформаційну війну? А коли прийняли рішення про відімкнення російських телеканалів, визнавши тим, що ми не в змозі протиставити їм якісний продукт. Залізна завіса. Так. От. Ми заплющили очі, і бабая не стало. У нас тільки своє, і все, так? Так. Ну, це перш за все недовіра споживачам нашої продукції, бо треба, щоб вони її не споживали, треба, щоб вони споживали і не бажали погодитися з нею. А тепер ні, треба просто відсіти. Ну, ми знаємо, що залізна завіса, вона працює в певний історичний момент, але вона недовгоюча і непродуктивна. От, і я гадаю, що оскільки повсюди в Україні, і, звісно ж, в Одесі, може, навіть більше, ніж в деяких інших обласних містах, робиться якісний продукт, то треба просто мати терпіння і дати змогу глядачам, ну, якщо про телебачення йдеться, а насправді треба і радіо розвивати, ще більше, ніж телебачення. І поліграфія. Письменник, так. А я радіолюдина.
От, то українська аудиторія здатна оцінити якісний продукт і здатна, зрештою, відмовитися від неякісного продукту. Проблема в тому, щоб ми свій якісний продукт протиставили іншому, та, а не заборона, а не уникнення, а не пропаганда у відповідь на пропаганду. Тащите, не пущайте, це старинне. І от ми прийшли так плавно, делікатно до тези про оце народне громадське телебачення. Я маю сказати, що і досі не цілком розуміюся у цьому явищі. Що це воно таке є? Щодо громадського, я можу вам більше зможу пояснити, ніж щодо суспільного. Так, є два терміни. Зараз у нас більше вживається суспільне. Очевидно, це те, яке зроблено незалежним від держави і, відповідно, не відповідно, одночасно незалежним від грошових мішків і політиків. Тут дуже важливо питання фінансування, в який спосіб знайти гроші з незалежних джерел для того, щоб фінансувати. В принципі, такі варіанти є, це і абонементна платня, або там ліцензію це можна називати, або прямі асигнування з бюджету, цільові із чітким контролем, щоб воно йшло на забезпечення от певного діапазону програм і так далі. А щодо громадського, це, на мою думку, теж один з варіантів. Я зараз є працівником громадського радіо, яке ми створили влітку 2013 року, з того, що купили собі 2-3 диктофони і почали записувати і виставляти матеріали в інтернет. А тепер у нас є власна мережа передавачів і 8 годин і 40 хвилин оригінального продукту на добу і цілодобове мовлення, ну якщо взяти повтори і музику. Це радіо, а в інших випадках телебачення, яке створює громада на свої гроші, на гроші тих, хто готовий в цьому взяти участь. Ми з вами, напевно, пам'ятаємо кінець 80-х, початок 90-х, коли була така форма, коли трудові колективи редакцій брали засіб масової інформації у свою власність. В деяких випадках спрацювало, в деяких не спрацювало. Досвіду було дуже мало на той час. Це більш газетярі були. Ну, тим не менше. Це були газетярі, так, але це, от як показує досвід громадського радіо, як показує досвід громадського телебачення, це можливо зробити і з іншими засобами. Перші незалежні газети, які з'явилися, теж саме так. Свої кошти вкладували. І я думаю, що зараз настав час, коли незадоволені своїм становищем, в тому числі, як ви кажете, провінційні журналісти, можуть в той чи інший спосіб повторити той досвід і повторити зовсім недавній досвід громадського. Засіб масової інформації, котрий існує на добровільні пожертви громадян, на кампанії спільнокошту. Ми провели 3 успішні кампанії спільнокошту, ми постійно отримуємо пожертви від українців, які задоволені нашою продукцією. Той, хто не задоволений, нічого нам не дає. Хто задоволений, дає і вимагає: зробіть те, що ви мені обіцяли. Якщо ми не зробимо для слухача, вони наступного разу нам ані гривні не дадуть. Тобто залежність зберігається, але вже від аудиторії? Звичайно. А залежність від аудиторії – це, на мою думку, є це радше взаємозалежність. Не потакати тим смакам, які розвинуті в аудиторії завдяки 20-25 рокам, ну і до того, звісно ж, було вироблення мінімально прийнятної продукції. А якраз навпаки, як це вже було в Україні, пропонувати їм якісний і новий продукт. Тільки не очікувати, що вас полюблять зразу, післязавтра, після виходу першого випуску. Ні, 2-3 місяці принаймні треба привчати, треба роз'яснити. Зрештою, коли ми куштуємо якийсь новий продукт, який раніше, ну, взяти, я пам'ятаю, як я вперше їв оливки, так? 78-й рік, тоді з Демократичної Республіки Афганістан стали до Радянського Союзу їх. І я з інтересу, значить, покуштував це. Що воно таке? Сподобали. Солоне якесь, та незрозуміло. Воно ж не їжа, воно ж закуска. Так. Але ж потім розсмакував, і потім їх уже бракувало.
і готовий був іти там на інший кінець Києва їх купувати. Так само насправді і з нашим радіо і телевізійним продуктом. Це відповідь на веління часу, мабуть, тому що, знаєте, дійсно, є потреба в людей, щось новітнє. Це новітнє з'являється. Це все зрозуміло. Я тільки думаю, не перебільшуємо ми кредитоздатність нашого споживача, щоб він міг так потужно нас підтримати. А тому я і звертаю увагу вашу на те, що знову настав час радіо. По-перше, настав час зменшити кількість телебачення в Україні, тому що в тому вигляді кількісному, в якому воно існує в Україні взагалі, і в Одесі зокрема, воно економічно ніяк не виправдано. Так? І ресурси людські, матеріальні, вони таким тонесеньким шаром розмазані по, у вас скільки, 35 телеканалів, в Україні 20-24 тільки тих, що претендують на статус загальноукраїнських, плюс маса нішевих і так далі. Велика Британія – 5 ефірних телеканалів, 80 мільйонів населення, потужна економіка. Німеччина – 7 загальнонімецьких телеканалів і так далі. Я перепрошую, чому не взяти справжню, ну, як той казав, отой-той, про якого зараз не дуже згадують, краще-менше, але краще. А, до речі, той же і сказав, навіть не тільки сказав, але написав, він також був журналістом, членом російської спілки журналістів. В нього була канонічна така стаття про літературу, партійна організація і партійна література. І колись ми майже в дитинстві, от роз це читали, і це було переконливо, що взагалі незалежності не може бути. Питання, від кого залежне. Ну, як дивився, він там кидав обвинувачення і буржуазним журналістам, що ви ж теж не вільні, і таке інше. От мрія журналіста про волю, вона ж так і залишиться мрією. Ні. Ви щойно визначили ту залежність, з якою, я вважаю, ми повинні не тільки змиритися, але й вітати. Але я підкреслюю, це взаємозалежність. Якщо у відносинах з олігархами і політиками взаємозалежності практично не може бути, вони переважають нас за багатьма, перш за все, грошовими так, показниками, то у відносинах з глядачами, слухачами і читачами може бути взаємозалежність. Тому що ми представляємо, кожен з нас, кожна з нас представляє в якихось випадках 100, а в якихось випадках і 100 тисяч споживачів нашої продукції. І коли ми робимо, десь є, так, з кимось розмовляємо, ми виконуємо те, чого позбавлені не можуть виконати ті люди. Так? Ми маємо відгукуватися на їхній запит і в той самий час, пропонуючи їм якісний продукт, ми привчаємо їх саме до якісного продукту. Це є взаємозалежність. Там далі стає питання про висококваліфіковані кадри, з якими теж багато проблем. Проблем, вибачайте, особливо на місцях. Але ми вже не вкладаємося. Каже, що останнє більше запам'ятається. Да, якими словами ми на даному етапі капіталістичного будівництва прощали все з нашою аудиторією? Запам'ятайте, я вважаю, що найбільше запам'ятовується те, що сказано першим. І тим не менш, Юра. Ну, я хотів би побажати людям, щоб був мир у нас в Україні. А далі, я думаю, все буде злагоджено. І завдяки зусиллям і нас, журналістів, тому що ми дійсно сьогодні робимо 100% продукт, який потребує населення наших регіонів, областей, міст, сел. Багато нас ще мало, це одна справа. Головне, щоб ми чесно до цього відносились, професійно. От якщо б ти, Юрій Анатолійович, сказав, як це зробити і коли можна це очікувати, то просто ціни б не було такому. Мене багато казали, не хочу повторюватися. Але я вважаю, що глядач досить розумна людина, щоб вимагати від нас таких рецептів. Шукаємо їх, шукаємо. Вдячні вам. Шановні друзі, залишайтеся з нами. Далі справжні військові.
країну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України, доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил. Ти герой України, серцем вірного сина. Ти солдат України, своєї вітчизни син. Щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була, затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народний зворот. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил. Ти герой України, серцем вірного сина. Ти солдат України, своєї вітчизни син. Не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема. Щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни. Наближають день перемоги України, доньки і сини. Скільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син, герої. Рубрика «Справжні військові», шановні друзі, до ваших послуг. Це другий заключний птіх. Ми вже в іншому трохи форматі працюємо, не 70 хвилин, а 52. Це теж також досить добрий хронометраж для того, щоб обмінятися всіми своїми заповідними думками. Ну, який день сьогодні? Свято зі сльозами на очах, я маю на увазі свято нашої зустрічі, і те, що сьогодні ми відзначаємо з прапорами, з чорними стрічками, який день наближається, і ми всі, власне кажучи, всі розумні, всі тверезі, всі благородні люди будуть склоняти свої голови перед тією подією і героями. Сьогодні саме з цього приводу ми надаємо слово Збройним силам України. І перш за все людині, яка, як завжди, ініціювала цю зустріч, є, ну можна сказати, міністром преси
нашого південного командування. Прес-офіцер командуюча і начальник прес-служби командування «Південь». І він виконує особливе доручення самого командувача. Так. Прошу. Хотів би довести до нашого шановного телеглядача виступ командувача військ оперативного командування «Південь» з нагоди Дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Шановні товариші, 30 років тому в наше життя увійшло слово з гірким присмаком великої нечуваної біди – Чорнобиль. Страшний вибух, що стався в той трагічний день на атомній станції, став трагедією не лише для України, а для всього людства. У світі, мабуть, немає людини, яка б не знала про цю трагедію, а в Україні нема сім'ї, яка б не відчула на собі зловісних подих аварії. Ця катастрофа стала страшним попередженням майбутнім поколінням людства про відповідальність кожного за долю планети. Теплих слів, величезної подяки та шани заслуговують ці без винятку ліквідатори, які боролися із смертоносним пилом і приборкували радіаційний вогонь. Їх мужність і героїзм, виявлені в тяжкий для країни час, є прикладом самовідності і відповідальності. Особовий склад оперативного командування «Південь» ніколи не забуде про колективний подвиг, який здійснили ліквідатори цієї трагедії заради сучасного та майбутніх поколінь нашої держави. Першою прийняла на себе удар Чорнобильської катастрофи армія, військовослужбовці всіх родів військ та колишніх округів. Багато зробив для ліквідації катастрофи особовий склад частини підрозділу хімічного захисту, інженерних військ, армійської авіації Одеського військового округу. На початку травня 1986 року в зону аварії на ЧАЕС був введений 262-й окремий механізований полк цивільної оборони Одеського військового округу. 3 роки особовий склад полку зразково виконував складні задачі щодо розвідки рівня радіації в населених пунктах, дезактивації техніки та доріг, очищення корпусів 3-го та 4-го блоків АЕС. Сьогодні, через багато років після трагедії, тема Чорнобиля залишається болісною. Гострими та актуальними є питання охорони здоров'я постраждалих людей, їх соціальний захист, збереження екології. Наслідки Чорнобильської катастрофи складні, багатоаспектні та довготривалі. Їх спектр стосується всіх сторін людського буття. Небезпека Чорнобиля відчутна. Її прояви та ризики практично не мають меж. Вони тривають і триватимуть ще не одне століття. Ця подія потребує постійної, довготермінової, державної, наукової, громадської уваги, сталих стратегічних підходів та активного суспільного діалогу. Головним уроком Чорнобиля є те, що благополуччя і безпека оточуючих нас, людей, в значній мірі залежить від професіоналізму, дисциплінованості, відповідальності кожного з нас. Трагічні підсумки Чорнобильської катастрофи вимагають вжиття кардинальних заходів щодо забезпечення безпеки АЕС як в Україні, так і за її межами. Дозвольте цей день побажати учасникам ліквідації за аварії на Чорнобильській АЕС, членам їх сімей, міцного здоров'я, щастя, життєвого оптимізму та віри в майбутнє. Нехай український народ більше ніколи не знає трагедії, яка сталася на нашій землі в кінці ХХ століття. З повагою, командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-майор Андрій Грищенко. Ну, як ми, військові, військовозобов'язані, сприймаємо такі документи, як взагалі прикази, це зрозуміло. А давайте попросимо нашого режисера-постановника Леоніда Бутюка надати нам таку невеличку ліричну замальовку, але це не інтимна, це громадянська лірика. Вулицями цими ми гуляли весною, милувались містом казково-чарівним. Навіть не гадали, що стрінемо з бідою, і що наше щастя розвіється як дим. Навіть не гадали, що стрінемось з бідою, і що наше щастя розвіється як дим. Білий танець на вулицях тихо, тихо, білий танець
У мертвому місті Прип'ять. На білий танець запрошений я не тобою. Цей білий танець танцюю своєю бідою. Ваші думки, шановні учасники зустрічі, ваші почуття, настрої стосовно того, що ми зараз побачили, а я знаю, що це ще і ваша особиста пам'ять. З кого розпочнемо? Давайте авіації надамо слово. Ну, що я можу сказати? Авіація, як завжди, виконує одну із найбільш важливих задач. Як і в цей раз, в моє перебування, в мій період, я був там в сентябрі-октябрі 87-го року, уже той натуги, той сложности как бы стало меньше. Однако задач для выполнения тех непосредственных задач, которые ставило руководство Чернобыльской зоны для ликвидации последствий, оставалось еще много. Каждый день с утра до позднего вечера экипажи летчиков, штурманов, радистов, которые базировались на ближайших аэродромах Чернобыльской зоны, получали соответствующие задачи и выполняли их уже непосредственно с площадок, которые находились на Чернобыльской территории. Это перевозки личного состава, это перевозки грузов, продовольствия и другие множество задач. Да, радиационная разведка, которую выполняли самолеты, не вертолеты, а самолеты. И много других задач. В целом решали задачи успешно, и работали, и успевали еще и отдохнуть. Более того, скажу, даже ели уху из рыбы, которая плавала в Припяти. И все живы, все здоровы? Как видите, еще живые. Но это там курчатовские ребята, они занимались этим делом, они знали, как это все делать, и, так сказать, под их контролем. И мы вот это вот отмечали некоторые вечера в кругу, так сказать, всех, кто там занимался этим делом. И тем не менее, все-таки вы не могли не ощущать, что это, ну пусть следующий год, но режим-то особый, скажем, дезактивация. Вы же не могли просто так там находиться, и техника ваша, и сам личный состав. Элементарно занимались дезактивацией? Ну, это же занимались там, на тех аэродромах, где они находились, где они базировались. А на самой зоне, где находились площадки для выполнения задач, там этого не делалось. Они уже были очищены, готовы для выполнения задач. Прилетали, садились на площадки, mm-hmm. там выполняли уже непосредственно или перевозки, или что там конкретно указывалось уже непосредственно. Ну, может быть, в воздушном рабочем войны, как их когда-то называли в Отечестве, в этом отношении было легче, потому что все-таки они люди воздуха, да? Mm-hmm. А вы люди земли. Были свои сложности? Да, были. Ну, я хотел бы начать с того, что вот сейчас момент, который показали, он вернул меня в этот 86-й год, когда мы прибыли туда 22 июня, как на войну. Вот. И этот мертвый город, конечно, поражал. Да, мы занимались дезактивацией. Я лично тогда выполнял должность заместителя командира роты. Вот. Сейчас это по работе с личным составом. Раньше это по политической работе было. Вот. И мы занимались дезактивацией третьего блока. Вот. Это были, конечно, сложные задачи, большие зоны радиации. Но личный состав выполнял эти задачи с чувством того, что больше никто это не сделает. Вот. Был, конечно, такой подъем. Вот. И люди понимали, что они спасают страну от этого большого горя. Ну, вообще тенденция всякого воина, хоть солдата, хоть сержанта, хоть офицера, который идет в бой, попадает под огонь, она такая двоякая. С одной стороны, надо победить, с другой стороны, надо уцелеть. Они спасали страну, они спасали сограждан своих, а вот себя-то они спасали? И как вы в этом отношении их наставляли? Спасали. Вот когда мы участвовали в подготовке бетонной площадки для будущего саркофага 4-го энергоблока, вот, мы находились основное время в бункере. Я личный состав выпускал тоже по секундомеру, который у вас сегодня в руках, на 10 минут буквально. По 5-6 человек с лопатами не раскидывали эту щебенку, потом бегом назад. Но никто тогда не думал, чем это обернется для их здоровья. К сожалению, многих
сослуживцев моих уже нету. И 10 минут хватало, наверное. И 10 минут хватало. Там зоны были до 1000 рентген, до 1500. Да, приборы зашкаливали. Ну, то, что они так молодые что... были, здоровые, все-таки какое-то сопротивление было. Пожилых же людей не было там у вас? Были. Значит, в моей роте было где-то около 120 человек. Из них 70% было это мобилизованные со всего Советского Союза. Надо отметить, что они выполняли задачу очень качественно. И они больше сознавали, чем для них это обернется. Ну, люди уже взрослые были, опытные. Чем солдаты срочной службы, 18-летние, 19-летние. А вот дело прошлое, если бы мы попробовали разобраться в таком вопросе. Ну, война – это другое дело. Идет война, скажем, мировая война, кто там будет разбираться. Вот 17 или 55 офицеры бессрочно, и воюй, и будешь валять дурака, значит, как говорили фронтовики, немец мог и ранить, и промахнуться, и контузить. Трибунал не промахивался, и не ранил, не контузил. А вот в мирное время, речь же шла о мирном все-таки времени, было ли право такое государство принуждать тех, кто не желал? Правильно это было сделано? Призвали людей, в общем-то, штатских, в общем-то, гражданских. Многие говорили, что они не знали поначалу, когда информация была очень смутная. Правильно это было или нет? Ну, многие говорили, я испытал на себе это. Тоже не знал, да? Я тоже не знал, куда ехал. Я стоял в карауле, меня вызвал командир части, говорит, вам надо убыть в командировку. Взять с собой шинель, офицерскую сумку, фломастеры, офицерскую линейку и вперед. Я приехал... Погоди, из караула прямо? Да, с караула. А наряд же суточный, как вы? Да, ну, поменяли, срочно надо было двух офицеров отправить. Я пришел домой, говорю, по-моему, я еду в Чернобыль. Шинель я с Куйбышева почтой назад отправил, я понял уже, куда я поехал. И, ну, те, кто не хотел... Я вы кадровый офицер. Да, я кадровый офицер. А это же, в общем, гражданская публика. Я же говорю, те, кто не хотел ехать, они находили методы и способы. Вот, справки там и все остальное прочее. Плоскостопие. Как и сейчас. Те, кто не хочет, они не идут в армию. Да, но сейчас я замечаю, да. Среди тех, кто больше всех кричит ура, меньше желания там реально что-то сделать для брата. Но это отдельный разговор. Да, это отдельно. А вот говорят, что такая ситуация и выявляет очень остро и довольно быстро настоящее качество человека, сообщества людей. Сближает по-настоящему и, наоборот, разлучает по-настоящему людей. Это так, литература, или действительно так было? Это действительно так. Люди, в основном те, кто там был, они понимали, на что они шли, вот, и относились к своему делу очень ответственно, с пониманием, и выполняли долг так, как положено. Вот я могу такой пример привести. Мы когда прибыли в Чернобыль вместе со старшим лейтенантом Лукьяном, с которым я служил в одном полку, он прошел Афганистан, у него было тоже в роте разведки он был, у него был орден Красной Звезды и Красного Знамени, и когда мы туда прибыли, спросили, кто в какое подразделение хочет. Он сказал, я только в роту разведки. Хотя он понимал, что рота разведки, это они разведали все зоны, там, где больше всего была радиация. И нахватались. Да, и нахватался он, конечно, сильно. Я буквально через месяц уехал, а он еще остался на месяц. Хотя мог уже не оставаться. Конечно, вот, конечно, это ужасная ситуация, но она проявила очень многих людей. Может быть, люди даже в себе сами не знали этих качеств. А когда труба протрубила, оказалось, что человек расправил плечи и совершил подвиг ведь фактически. Так тогда не было принято это называть, но ведь мы можем сегодня сказать, что это был подвиг. Ну, сегодня вот мы на встрече были в облдержадминистрации. Я, честно говоря, раньше не задавался цифрой, сколько... Оказывается, ликвидаторов было 600 тысяч. Это очень, очень много. Это уже цифры такого, даже не дивизия, не корпус, это уже и не армия, фронт. Леонид, дайте нам такую зарисовку, без которой ни одна наша встреча с военными не обходится. Она обращена, конечно, не к тем, кто сегодня тянет лямку, а к тем, кто, может быть, хотел бы, да не знает, как это сделать, колеблется, не решается. Прошу вас, дайте этот сюжет.
Ви знаєте, шановні друзі, для нас молодших шестидесятників, а ми копіювали сороковників, тридцятників, бо це були наші батьки, а в їх житті були і революція, і громадянська війна, інтервенція, і розруха, і НЕП, і Велика Вітчизняна війна для наших народів, Друга світова. І потім знову встановлення того, що було, відновлення. Вони були людьми біографії, а нам було дещо так якось. Ну, а тепер же війни ніколи не буде, ми вважали. Одвічний мир. І ми залишаємося без наград, без медалей, без орденів. І от таке інше. І ми всі бажали, щоб у нас була біографія. Сьогодні, як це не дивовижно, є змога не залишитися без біографії. І найбільш яскрава дорога сьогодні, мені здається, для молодих, здорових, сильних. До речі, і для слабкої статі також, так? Так. Не тільки для сильних. Це одягнути військову форму, взяти зброю і отримати отаку біографію. Але зрозуміло, що треба не тільки перемагати, треба ще з перемогою повертатися додому, до матусі, до дідуся, до бабусі, до батька. От таке буде наше резюме з приводу того сюжету. Нам залишає ще 5 хвилин режисер, давайте їх витратимо розумно. Що стосується того, що було, то воно було. Але, кажуть, ще Петро І казав, за науку дорого сплачувати не жалко, аби вона йшла впрок. Який кожен для себе зробив урок, який кожен для себе зробив висновок з тих подій? З тих страшних подій слід сказати, у мене батько також ліквідатор Чорнобильської катастрофи на Чорнобильській АЕС. І довелося прожити в четвертій зоні, також тоді визначалося по зонах. Ну, було чимало прикладів, розповіді про це. Батько в мене цивільний був, відкомандирований від Тульчинської автоколони. Якраз 3 місяці він працював там, вивозив цей радіоактивний звідти брухт. Ну, це сміття там радіоактивне. Ну, страшні речі розповідав, звичайно. Було чим зрівняти. Ну і сама, от, здавалось би, навіть четверта зона, це було в Вінницькій області, далеченько від місця катастрофи. Але наслідки були такі, що люди, навіть от ті місцевості, ті хвороби, що раніше не знали, звичайно, люди хворіли. Ну, що було, то було. Там нічого не можна переіначити, а висновки? Висновки, звичайно, треба до цього питання, мені здається, віднестися зі всією увагою і спостережливістю, ну, і не допустити ні в якому разі повторення, не дай Боже, такої ситуації, тому що це дійсно лихо. Вона, до речі, досить і досі не дуже досліджена, і там є певні білі плями, наскільки я знаю, так? Але з цього приводу треба призначати окрему зустріч. А от ви для себе, що кажете з того приводу, такі уроки ви персонально отримали? Я так думаю, що якщо приходить горе в країну, то сплочення людей може вирішити будь-які задачі, в тому числі і Чорнобильську. Рішили за счет того, що люди розуміли, що це таке, організувалися і, несмотря ні на що, віддавали свої життя, але эту победу одержали. Ну, я хотел бы сказать, что главный вывод, который я сделал для себя и за 20 лет, за 28 практически службы, и после того, как я был в Чернобыле, что очень главное не ставить эксперименты над людьми. А если делать эксперименты, то где-то в лабораториях. На собаках. Да, на собаках, на кроликах, на лягушках. А с людьми, тем более с целой страной, эксперименты лучше, что и явилась трагедия Чернобыля. Вот такой парадокс, такие вот громадные, судьбоносные, планетарные, я бы сказал, явления. Это же не дело только Чернобыля или Украины, или даже европейского континента. Это мировая история войны, революции. Конечно, с одной стороны, тут ясно, что кто-то воюет пальцем по карте, вот так вот туда, а туда должны идти десятки, сотни тысяч людей, а то и сотни тысяч и миллионы. А с другой действительно появляются характеры, проявляются, точнее, характеры, появляется воля, появляются герои, появляются легенды, которые, по-видимому, нам тоже необходимы.
потому что мы же еще и люди. Вот. Ну, а что касается военных, то они, конечно, покрыли себя неувядаемой славой. Пожалуй, с момента войны такого ничего подобного не было. Однако я благодарен, вдячный усим, кто был с нами по глубокому экрану. Я особисто призначаю побачення нашим глядачам на завтра і прощаюся таким от невеличким анонсом. Увага всім і кожному, хто є справжнім телеглядачем. На честь 60-річчя Одеського телебачення. Наша філія НТКУ засновує КОТ – Клуб Одеських телеглядачів. Хто може бути членом і членом-кореспондентом цього незвичайного клубу? Хто буде його президентом? Які в них права та обов'язки? Як і про що розповідало Одеське телебачення за ці 60 років? На ці та інші телепитання – відповіді щосуботи о 13:00. В клубі одеських телеглядачів.